Так, і останнє, що сьогодні не буде. І буде воно ще завтра, і, мабуть, наступного тижня ще трохи. Інший підхід. Якщо хеш-функції повільні, а блокові шифри швидкі, то краще використовувати блокові шифри. Ну і, власне, саму першу конструкцію MAC-коду, ну, криптографічну, і побудували, ну, саме із режиму роботи CBC. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що це таке. Відповідно, це буде. Функція CBC-MAC. Якщо ви не пам'ятаєте, що це таке, бо це не дивно. Ну, просто, головна ідея, яка є. Берете ваше повідомлення, шифруєте її в якомусь режимі. Бажано, щоб це був режим, який змішує вхідні і вихідні дані. Тобто, скажімо, режим лічильника, ну, не дуже підходить для цієї задачі. Ось. А потім останній блок шифрування повертаєте як MAC-код. Дуже просто і понятно, зрозуміло. Ну, зокрема, функції CBC-MAC. Ну, тут потрібен випадковий вектор. При звичайному шифруванні він обирається унікальним для кожного повідомлення, бажаним випадковим. Для MAC можна зафіксувати певну константу, наприклад, нульовим вектором. Потім CBC. Кожен попередній блок шифертекста ксориться з блоком даних і шифрується наново. Ось, ну і... Останній блок є CBC-MAC. Ну і тут знов таки. Або не весь блок, а лише його частина. Які ми маємо обмеження для такої конструкції? Ну, одразу очевидно. У вас розмір блоку і стан кешування повинні бути однакові. Так. Однаково мені дорівнювати розміру блоку шифру. Наразі, пам'ятаємо, у наших шифрів розміри блоку не такі, щоб гарантувати стійкість до атак на хеш-функції і MAC. Ось. По-друге, ну, знов-таки, ми не маємо тут фінального перетворення. Коли це вигадували, то ще не знали, що це погано. Тому воно ось таке. Ось. Наразі ми знаємо, що погано. Тепер щодо, ну, стійкості цієї конструкції. Я навіть виписав, так? Значить, доведено, що ця функція буде стійким до підробок MAC-кодом, якщо вхідні повідомлення мають однакову фіксовану довжину. Ну, це, власне, ті люди, які вигадали для нас формальне визначення стійкості MAC-кодів. Ось. Значить, ось доведено, що ця функція є стійким до підробок MAC-кода. Якщо всі вхідні повідомлення мають однакову довжину. CBC-MAC лише для повідомлень фіксованої довжини, яка визначена заздалегідь,
то тут все добре. Якщо дозволити повідомлення різної довжини, то тут все погано. Чому погано? Тому що існує екзистенційна підробка, яку ми зараз опишемо. Вона дуже проста. Нехай X1, M1 та X2, M2 – це два повідомлення з коректними MAC-кодами. Довжини в них будуть однакові. А тут M3 – це власне. На якомусь невідомому ключі. Генеруємо один випадковий блок. А B3 це буде B, SOR M1, SOR M2. Тоді я стверджую, для довільного ігрок повідомлення функція CBC-MAP від повідомлення X1 B-ігрок буде дорівнювати функції CBC-MAP від повідомлення X2 B-3 ігрок. Відповідно, це буде екзистенційна підробка за визначенням. Маючи X1, X2 та ось це повідомлення X3 із коректними MAC-кодами, ви одержите четверте повідомлення з коректним MAC-кодом, яке вам не потрібно обчислювати із знанням ключа. Ви його одразу одержуєте. Чому це так? Ну, бачите, ось у нас режим обробки. Так? Тобто наш блок B буде мати номер T+1. Повідомлення X1, B, Y. Маємо H, T+1. Це буде функція шифрування від HT плюс B. Так? Але HT – це, власне, M1. Це значення MAC-коду для повідомлення X1. Відповідно, якщо маємо повідомлення X2 H3 Y, то тут буде HT плюс H. Це буде шифрування від HT плюс блок B3. Але знов таки, тут HT – це MAC-код від X2. Тобто це буде M2 плюс B3. Але ж B3 – це B плюс M1 плюс M2. І M2 скорочується, і залишається лише M1 плюс B. Тобто ми підрівняємо два такі блоки, які зводять стани обчислення у один стан, а потім все довільних ліст вам видасть однакові MAC-коди. Ось. Ну і так, знову ж таки, щось так із ранніх версій, чи то SSL-я, чи то IPsec-у, ось так і поламалось. Ось. Відповідно, як від цього захищатись? Ну, по-перше, можна просто не повертати весь останній блок. Тобто повертати там не 64 біти, а там 60 бітів, так? Чи 50 бітів, чи 32 біти. Ось. Але, ну, знов таки, якщо ви будете повертати мало, то ви стаєте уразливим до пошуків зовнішніх колізій просто.
бо у вас дуже мала кількість бітів на виході, і атаки днів народження починають бути ефективними. Якщо ви повертаєте, ну, відсікаєте не дуже мало, то атака днів народження буде працювати в інший бік. Ну, у вас просто буде не два повідомлення, які вам потрібні, а там два в степені, ота кількість бітів, яку ви відкинули, поділити на два повідомлення. І серед них знайдуться такі, для яких оці відсічені значення будуть насправді співпадаючими цілими блоками на виході. А потім все те саме, що є. І такі атаки є, і їх оцінки також є. Ось. Тобто, ну це дуже неприємна властивість функції CBC-MAC. Так. Мабуть, треба знову трошки почекати. Ось. Так, ну давайте, поки воно сохне, ще два зауваження. Дуже погана ідея використовувати CBC-MAC і шифрування у режимі CBC одночасно. Виявляється, це дуже невдала конструкція, що уразлива до там, певного ряду якихось дуже простих атак. Тобто, якщо вам потрібно шифрування і автентифікація, і ви використовуєте CBC-MAC, то шифруйте якимось іншим чином, не CBC-MAC. Друге зауваження. Ще більш погана ідея – шифрувати і обчислювати MAC на одному ключі. Тобто, тут такий простір для можливих маніпуляцій, що... Не рекомендовано, вкрай не рекомендовано так робити. Для функції CBC-MAC ще тоді, там, суворі 80-ті, було вигадано декілька альтернатив. Ну, знову таки, це брались відомі конструкції режимів роботи блокового шифрування. Та з них щось створювалося. Ну, функція CFB-MAC, оскільки я знову плутаю все із усіма. Значить, тут H і обчислювалося як функція від H і мінус 1 40x. Ну, слухай, це таке шифрування по режимі CFB. І беремо останній блок як MAC-код. RIPE-MAC. Ну, він не RIPE, він RIPE на самому ділі. Справді. Це європейська ініціатива, ну, зокрема, щодо побудови портфоліо криптопримітивів, рекомендованих для використання в країнах Євросоюзу. Вона на початку 90-х була запущена, і там вони сформулювали, ну, зокрема, RIPE-MD, хеш-функція аналог SHA-1, але трошки краще, з відомих на той час позицій криптоаналізу. Ну і там ще в них було щось, а потім воно інтегрувалося в якийсь інший проєкт, Несі, здається. Ось, там було запропоновано ось таку конструкцію. Тобто тут як у CBC-MAC, а тут як у CFB-MAC. Ну і тут вже якусь функцію Мігуті Пренеля почало десь там. Так ось виявилось, ну, оці дві функції за криптографічними властивостями еквівалентні функції CBC-MAC. Тобто можна будувати атаки подовження, можна будувати ось такі прості підробки, якщо дозволити різнодовжину повідомлення. І все це через те, що в нас нема фінального перетворення. Ну, його просто нема, і тому все погано. Тому нарешті було сформульовано, вже виходячи з теоретичної позиції, функція, ну, яка, ну, хоча б неуразлива до тих атак, які ми описали. І MAC від
розширення функції собі сіма. Дуже проста ідея. Нам потрібно фінальне перетворення. Так? Як його робити? Ну, треба просто зашифрувати собі сіма. Як зашифрувати? На якомусь іншому ключі. Головне, щоб інший ключ був власне. Тобто одна функція імак. Ну, в абстрактному виді це функція для двох ключів, яка на тому ж самому блоковому шифрі, що використовується. Але ключенка 2 шифрує результат роботи функції CBCMAP на ключі правди. Причому, на відміну від функції... від функції HMAC, тут ключка 2 може насправді бути якоюсь простою функцією від ключа K1. Але бажано, щоб ці два ключі були суттєво різними, і все. Вони навіть не повинні там якось випадково себе вести. Тобто... Що ми маємо для функції імак? Є теорема про стійкість. Ну, ми її, мабуть, зараз не будемо ані формулювати, ані доводити. Доведена ці прізвища в нас ще не зустрічались. Вона незвична в тому плані, що там оцінки стійкості, які будуються, вони не схожі на всі інші конструкції. Ну, але вона каже, що якщо у вас довжина повідомлення буде не дуже великою, ну, і я наразі напишу ось так. Але це, ну, тут мене вже як математика починає тіпати, тому що так писати не можна, але ну, щоб ви зрозуміли, так? Тобто кількість блоків повинна бути суттєво менше за 2 в степені n навпіл, де n — це довжина мап-коду. Ось. Пишу маленьке, хоча тут жодної асимптотики немає. Ось. Так ось, якщо довжина не дуже велика, то єдиною нормальною атакою на такий макод буде перебір. Ну, власне. Я так і біг не роблю. Ну, на рівні ідеї. Там оцінка стійкості, яка, ну, врешті, виводиться для функції імак, має імовірність, ну, імовірність успіху загальної атаки, це щось на кшталт х квадрат поділити на 2 в степені n. Відповідно, якщо довжина х починає наближатись до цього значення, то імовірність успіху атаки починає наближатись до одиниці. Ось, якщо ми гарантуємо, що ця величина знехтувана мала по відношенню до цієї, то ймовірність успіху буде знехтовано малою. Ось, ось. А там вже певний рівень стійкості виводиться з конкретних результатів. Yeah. Ось. Ну, тут, мабуть, все. Насправді, ну, ідея атаки, ідея виводу цієї оцінки стійкості, вона там, напряму апелює до теорему Пренелєва-Нарчота. Тому що вам потрібно знайти ось тут внутрішню колізію, а потім пересобачити її у зовнішню через
другий ключ і друге шифрування. Ось. Ну, якось так. Так, добре, мабуть, на сьогодні все. А завтра повернемось, доб'ємо це, доб'ємо універсальне вишивання і перейдемо до конкурсу.